Водій порушник проїхався по Даївцеві. Пригода сталася на Закарпатті. Інспектор спинив водія, який підрізав іншу автівку. Та той 4 години доводив, що правда на його боці, а по всьому газанув Даївцеві по ногах. Докладно про це в сюжеті. У нього завжди під рукою правила дорожнього руху та мобільний. Всі розмови з інспекторами фільмує на телефон. Знімає лише для того, щоб, як кажуть, уникнути дій протиправних дій співробітників Державтоінспекції. Сергій вважає, цього разу його зупинили безпідставно. Причину, як і суті правопорушення, він так і не зрозумів. Аргументи інспектора, що виконуючи маневр, хлопець підрізав іншу автівку, і це зафільмували камери спостереження, здалися водію непереконливими. Скажіть, будь ласка, щоб свідки бачили, які ви посвідчення водія пред'являєте. Згідно правил дорожнього руху, я пред'являю посвідчення водія на право користування транспортним засобом. Пред'явіть, будь ласка, яке ви пред'являєте? Пред'явіть посвідчення водія. Сварка з даївцями тривала 4 години, а скінчилась ось так. Водій хотів уникнути від відповідальності, тобто хотів уїхати з місця фіксування даного порушення, внаслідок чого наїхав мені на ліву стопу, пошкодив мені як і черв'як, так і задавив мені пальці. Лікарі діагностували правоохоронця ушкодження стопи. У хворого було діагностовано роздавлення м'яких тканин лівої стопи, хворому надана допомога і рекомендовано амбулаторне лікування. Сергій каже, попереджав інспектора, що збирається їхати, але машини з місця не рушив. За доказ демонструє відео. Ви мені на ногу. Що ви тут комедію ламаєте? Що ви мені на ногу? А ну, давайте, покажіть вашу ногу. Зняти водієм відео у міліції не коментують. Припускають, його він міг змонтувати. І вкотре закликають кермувальників бути доброзичливими з даївцями. Тут у нас декілька кілометрів іти за кордоном. В Словаччині не або в Угорщині не ризикне таким чином розмовляти з працівником міліції. Тут у нас, на жаль, це відбувається. Сергій не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. У його водійській історії 1,5 десятка правопорушень і стільки само несплачених штрафів. Якщо останні, які зняли камери стеження, доведуть, хлопця можуть на півроку позбавити водійських прав. А за наїзд на даївця ще й запроторити за грати на 5 років. Галина Сернівка, Микола Скунс, програма «Вікна», СТБ.